Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою Сиромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу вчитись відвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, учись, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я повірив і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо, доленько, ходім, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо далі. Далі слава. А слава – заповідь моя.